заки ми чекаємо, то беремося всі за руки, робимо одне велике-велике коло. І...
вас компанія, дуже приємно вас бачити. Ще раз, хто був на концерті. Ви дуже гарно танцюєте, рухайтесь швидко. Для вас зараз зіграє дівчей Оскрипка. Дякую, зараз я попробую свої плити, як вони працюють. Everybody!
все змістом зло і на мене, оперче містом зло. Для вас. Тише, скрипка грає по диску!